Доброго дня. Віктор Кривенко, Народний рух України. Безумовно, вбивство звіряче журналіста Черкаса і відпуск підозрюваних – це вирок, це ганьба системі. І хоч Народний рух України втратив будь-яку надію на адекватність нашої Генеральної прокуратури, ми 25 березня 3 тисячі людей пікетували президентську адміністрацію з вимогами відставки пана Луценка. От, але все ж таки я ще раз звертаюся до нього, оце його прямі обов'язки, всю ситуацію взяти під контроль і подати суддів, які таке рішення прийняли неправосудне, до Вищої ради правосуддя і піднімати питання про притягнення їх до відповідальності. Також на Черкащині продовжуються проблеми навколо Сміли. 8 листопада делегація на цій трибуні громадських активістів і був голова нашої міської організації Віктор Овчаренко звернулися до прем'єр-міністра, до президента, щоб вони втрутилися в ситуацію, яка в Смілі стається. І в той же день ми з Павлом Кишкарем, ще одним представником Народного руху України в парламенті, зареєстрували постанову про дострокові вибори міського голови і всієї міської ради. В п'ятницю, 9 листопада, я був на Вічі у Смілі. Тисяча людей одноголосно підтримали рішення про необхідність дострокових виборів, проголосували за початок процедури відкликання всіх депутатів. Жоден депутат не прийшов на Вічі до своїх містян. Міський голова теж, телефон був поза зоною. Ми вимагаємо, щоб ця постанова була якнайшвидше проголосована, і міська рада, і міський голова будуть виконувати свої обов'язки до обрання нового складу, тому що той стан колапсу, який зараз є в Смілі, коли приходять депутати і не реєструються на сесії, неможливо кворуму зібрати, неможливо рішення будь-які прийняти, це неможлива ситуація. Містяни самі оберуть серед своїх же ж земляків, хто буде керувати містом, хто буде в міській раді. Я певний, що вже не буде такої ситуації, як була в 2015 році, коли багато хто на вибори не прийшов. Вони думали, що від їхнього вибору нічого не залежить. Залежить. Якби була якісна міська влада, і мер, і депутати, то не було б того колапсу, який є сьогодні. Друге питання, що ситуація в Смілі не вирішена. Те, що тимчасово вирішено і подано тепло, але договорів немає. І далі намагаються, щоб всю відповідальність взяла на себе громада, яка вже сплатила за всі свої спожите тепло. Хоче, щоб другий раз взяли це на комунальне підприємство, взяли це на місто, ці борги. Тут є вина і центральної влади, яка руками своїх правоохоронних органів, так само як випустили вбивць журналіста Сергія, так само випустили і підозрюваних з компанії «Енергоінвест», які фактично вкрали гроші, які сміляни заплатили. От, і вони їх не заплатили «Нафтогазу», а й привласнили. І їх випустили суд. Громадські активісти намагалися цьому завадити, але як проти влади підеш? І суддя прийняв рішення, таке і випустив. І на сьогодні справа стоїть, справа не розслідується. Тому ще раз наголошую і вимагаю, що прем'єр-міністр взяв під особистий контроль. Не доручав кому-небудь, а взяв під особистий контроль ситуацію в Смілі, тому що вона знову вибухне. От, і цього не можна допускати ні в якому разі. Тому закликаю прем'єр-міністра довести цю ситуацію до логічного завершення, от, знайти, як підтримати місто. У нас 2,9 мільярда невикористаних субвенцій на соціально-економічний розвиток. Можливо, знайти компроміс з містянами, щоб половину взяло на себе місто, половину боргів допоміг Кабінет міністрів. Хоча люди категорично проти того, щоб другий раз платити, я їх теж в цьому розумію. Наостанок сьогодні, я сподіваюся, через годину ми приступимо вже до голосування по декомунізації, по її завершенню. Моя рідна Дніпропетровська область, Кіровоградська область не можуть українські території носити ім'я катів українського народу. Кірова, Петровського, які влаштовували Голодомор, які вбивали
сотні тисяч і мільйони українців. Я закликаю всіх своїх колег, щоб вони були в залі. Хто нас дивиться зараз з глядачів, напишіть повідомлення відомому вам депутату, чи в Фейсбуці, чи в якомусь іншому месенджері, і закличте його, щоб він обов'язково прийшов, і щоб ми сьогодні не провалили ці два голосування. Ми бачили ганебне провалення голосування по скасуванню недоторканності, яке було в першій половині дня, саме через відсутність явки. Тому я сподіваюся, що сьогодні все ж таки ми покладемо край існуванню катів українського народу, їхніх імен в наших назвах, наших територій. Дякую вам.